Директор Рахівської школи номер 1 зізнається, до цього року харчування учнів початкових класів фінансувала держава повністю. Сьогодні ж усі школярі, окрім пільговиків, повинні платити за обіди. Ціна стандартна – 8 гривень. В цьому навчальному році з 1 вересня, на жаль, не виділені були кошти. Ну і забезпечується харчуванням тільки пільгові категорії. Це у нас є 4 дітей-сиріт. І позбавлених батьківської опіки. Одна дитина – це ліквідатори аварії на ЧАЕС. У нас є 12 дітей – це діти-учасників АТО. Ну і в залежності від того, що соціальні служби, які нам дають… От тепер у нас 41 дитина харчується. Минулого тижня 38, тому що вони постійно міняють. Також забезпечують обідами і групи продовженого дня. У дітей різне меню. Зазвичай це супи, молочні страви, м'ясні. Не обходяться також і без овочів. Закупається тільки свіжа продукція, свіже м'ясо, яловичина, телятина. Закупається ряба, чи стегна, чи філе, вже саме свіже. Далі готуються каші гречані, плов готується, готуються інші каші, є рагу обов'язково в меню, тобто м'ясо присутнє протягом тижня декілька разів. Окрім звичайних страв, підприємець забезпечує школярів власною випічкою. Круасани, булочки, от сьогодні круасани, булочки, це гумбовці, пиріжки з різними начинками. Сьогодні багато школярів, зазвичай старших класів, дотримуються посту, тому окремо готують страви і для них. Наприклад, пісні булочки, круасани, дуже багато салатів, пісне рагу, пісний плов з грибами, наприклад, або квасоливий суп варять, ну, тобто багато є і пісних страв. Самі ж учні нам розповіли, що їсти у школі люблять. Зізнаються, тут смачно і поживно. Їмо м'ясо з здебільшого. Тут смачна їжа так, як у садочку. Я люблю м'яско куряче і свинина. Тут смачно готують. Болщик, бульон. Лікарі ж наполягають на тому, аби годували дітей тільки корисними продуктами. Збалансовано. М'ясо, молочні продукти, овочі і фрукти у раціоні мусять бути.